Друга книга Хронік, 29 розділ. Ми бачимо нового царя Єзекію, 25 років молодому чоловіку, в якого батько Ахаз був невіруючим, богоборним царем, який привів народ до страждань, до горя, до війни. І ось тепер Єзекія звертає увагу не на свого батька Ахаза, а на свого прабатька Давида, бере з нього приклад. Ми читаємо в Біблії, він першого року свого царювання, місяця першого, відчинив двері Господнього дому і поправив їх. І привів він священників та левитів, і зібрав їх на східну площу, та й сказав їм: «Послухайте мене, левити, освятіться тепер і освятіть дім Господа, Бога ваших батьків, і винесіть нечисть святині. Бо наші батьки споневірилися, і робили лихе в очах Господа, Бога нашого, і залишили його, і відвернули своє обличчя від Господньої скинії, і обернулися спиною до неї. І був Господній гнів на Юду та на Єрусалим». І він дав їх на ганьбу, і на спустошення, і на посміховище, як ви бачите своїми очима. І ось попадали наші батьки від меча, а наші сини, наші дочки і жінки в неволі наші вони за це. І Єзекія, і весь народ визнали, що їхнє горе – це результат відступлення від Бога. І вони просять спасіння, але не тільки спасіння на даний момент. Вони просять, щоб Бог пробачив їхню вину в минулому і дав їм майбуття. Це називається завітні стосунки з Богом або заповіт. Для того тоді вони приносили жертви і просили у Бога пробачення. Сьогодні нам не треба приносити Богу жертви, бо Ісус прийшов і став жертвою за нас. Він помер і воскрес для того, щоб ми мали з Богом вічний новий завіт. І ми читаємо, що коли вони приносили ці жертви, коли вони святкували, Бог дав їм радість посеред війни, посеред горя, посеред страждань. Це відновлення завіта стало для них радістю. І сьогодні ми можемо мати радість з Ісусом, тому що ми маємо вічний заповіт з Ним.